Саме сьогодні срібне весілля відзначило подружжя кухаренків. Олена та Сергій за збігом обставин побралися саме 24 серпня, щоправда, 1991 року, у день проголошення незалежності України. Ювілярів вітали рідні, друзі та наші кореспонденти. Сергій та Олена зустрілися в січні 1991 року. З тієї випадкової зустрічі не розлучалися надовго 25 років. Обидва визнають, що це було кохання з першого погляду. У мене подруга, у неї був парень, він служив в армії, і він приїхав в відпуск, а мені дуже хотілося побачити, що це за чоловік. І її парень привів Сережу з собою. Ну, і так ми познайомились, і потім ці хлопці були у нашої фірс-дружки. К сожалению, у них нічого не сложилось, ну, а ми так зустрілися, іскра пробіжала, і от 25 років ми вместе. Була любов з першого погляду, чому? Тому що, ну, как бы, ну, сам по себе такой скромный, и когда это все произошло, ну, когда посмотрел, думаю, ну, наверное, уже тянуть некуда, и тут встречается такая прекрасная леди, поэтому так оно все и произошло, начали встречаться, и буквально через 3 месяца сделал предложение. Дату весілля 24 серпня обрали не випадково, адже саме сьогодні у Сергія день народження. Про те, що цей день стане переламним в історії незалежної України, тоді навіть не підозрювали. Все это произошло перед свадьбой, получается, вот эти все события, мы тоже очень переживали и думали, что может быть даже отменят свадьбу, мы же не знали, чем это все закончится, ну, слава Богу, что так все получилось. Мое день рождения и нашу свадьбу у нас будет выходной, вне зависимости, что будет государственный праздник. На честь 25-річчя сумісного життя для ювілярів відбулась повторна церемонія одруження. Молодята знову кружляли в першому танку, наділи один одному на палець срібні обручки, стали на рушник та отримали благословіння від батьків та вітання від дітей. Всіх поздравляю з праздником незалежності, всім вам крепкого здоров'я, щастя, благополуччя, щоб ми жили ще краще, щоб було все добре. Своих дорогих дочь и зятя поздравляю с таким замечательным праздником, серебряный юбилей. Всего им доброго, света, любовь. В Украине желаю, чтобы она процветала, чтобы ну, все было хорошо, чтобы был мир. А своим родителям желаю, чтобы они так и жили еще 25 лет и больше, чтобы они сыграли золотую свадьбу. Ну и всего самого хорошего. Наталя Якобсон, Юлія Анісімова, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.